Шановні друзі, у нас жеребкування чвертьфіналу чоловічого Кубка України. Своєю легкою рукою Григорій Хижняк спробує визначити пари чвертьфіналістів. Ну, скажімо так, що ще є команди, які грають 1/8, але в будь-якому разі буде зрозуміло, хто має зіграти з ким. До слова, у нас немає сіяних, тому кожна команда може зіграти з кожним. Як кажуть американці, let's go, guys. Зараз подивимося, хто кому... Тільки до кого куди поїде. Так, перша пара. Вау. Золотой вік, місто Кропивницький. Там пара. І черкаські мавпи. Так, переможець черкаських мав золотий вік. А, навіть так. За Маніфа. Переможець Одеса Миколаєва. Так, Біпо Одеса Миколаїв. Так, ну до речі, це найцікавіша пара 1/8 фіналу. Саме так. Вони ще борються і відповідно переможець цієї пари зіграє проти, переможці пари черкаські мапи золотий рік. Я вже по сторінці кажу, Біпо-мода. Так, наступна пара. БК Рівне. Місто Рівне. До них у гості поїде. Хтось до них в гості. Хтось поїде, точно, так. Зараз не знаю. Ауч. Політехнік. Так, місто Харків. Майже сусіди. Географічно. Так, наступна пара. Хімік, друга команда міста Южне. До них їде погрітися у грудні місяці. Хто ж до них поїде погрітися? Зараз ми дізнаємось. Хімік Южне. Далеко, подорожа. Їхати не доведеться. Ну зате, Вася, один із хіміків точно буде грати у фіналі 4. Вау! Будівельник! Я навіть страшно догадатись, хто мені до них попадає. Я вже здається здогадався. Да, це буде... Не до кінця. Переможе спарить Дніпро Запоріжжя. Отакое. Два фіналіста минулого сезону зіграють у чвертьфіналі. Ось він, сліпий жереб. Гриша, ну... Сліпий Григорій витягнув сліпий, це вислепий жереб. Ой, це да. Я думаю, на цьому етапі можна кубок закінчувати, бо цю фінал не десь заграють. Таким чином, у нас є команди, які зіграють на етапі чвертьфіналу. Зрозуміло, що 1/8 ще не для всіх клубів завершилася, ну а от переможці зіграють саме на цьому етапі. Відтак, залишається побажати лише хорошого баскетболу і перемоги сильнішим. Це так.